Задуматись про земне життя, яке не є вічним, та згадати про тих, кого вже немає поряд, церква закликає кожного 1 листопада в День пам'яті померлих. Саме в цей день християни західного обряду згадують всіх святих та померлих. Ці свята є важливі, бо вони показують нам, що ми на цій землі є на короткий час. Ми є гості на цій землі. І наше громадянство є в небі. Ці свята всіх святих і це свято всіх усопших показує нам, що ми як на землі, ми як на короткий час, і що ми теж всі відійдемо, теж до Господа. І воно показує на те, що є церква, так звана церква, торжествуюча всіх святих, означає, яка вже є в небі, яка вже те, що описує книга Откровення, 21 глава, де є небесний Єрусалим. Цей день церква закликає кожного прийти на богослужіння, після чого відвідати могили своїх померлих рідних та близьких. Молити за їх спасіння можна безпосередньо на цвинтарі, де також буде проходити так званий парастас – богослужіння за померлими. Завтра будуть богослуження на протязі цілого дня. Ми маємо потім, є молитва, яка називається парастас. Парастас – це інакше, це є молитва за усопших. Коли я заохочую також завтра всіх, щоб приходили на святу літургію, ясно, по можливості, і щоб приходили, тож давали з імена усопших, своїх родичів, близьких, знайомих, особливо за тих, за кого нема кому молитися, щоб згадати за них, написати ці ім'я, щоб церква могла за них молитися на цих богослуженнях. Люди приходять до могил, вшановують пам'ять свіжими квітами та запаленими свічками. Хто ж не має змоги відвідати кладовище, церква радить поставити свічку в себе дома або ж у храмі.